27 липня відбулася чергова 45-та сесія Смілянської міськради. У її роботі взяли участь 28 депутатів. Розпочали засідання з оголошення про офіційні зміни в депутатському складі Смілянської міської ради. До Смілянської міської територіальної виборчої комісії надійшло повідомлення про те, що на 44-й сесії Смілянської міської ради, яка відбулася 17 червня 2022 року, було прийнято рішення про дострокове припинення повноважень депутата Смілянської міської ради Гнідої Софії Анатоліївни. Смілянська міська рада просить розглянути питання щодо визнання обраним депутатом до Смілянської міської ради наступного за черговістю та його реєстрацією. До Смілянської територіальної виборчої комісії також надійшла заява від Костенко Наталії Володимирівни, кандидата в депутати від Черкаської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Черкащани», про її відмову від балотування кандидатом до Смілянської міської ради. 6 липня відбулося засідання Смілянської територіальної виборчої комісії, на якому було розглянуто заяву і відповідно до частини першої статті 231 Виборчого кодексу України Смілянська міська територіальна виборча комісія постановляє скасувати реєстрацію кандидатом до Смілянської міської ради Костенко Наталії Володимирівни в єдиному одномандатному виборчому окрузі, включеної до єдиного виборчого списку Черкаської обласної організації Всеукраїнське об'єднання «Черкащани» під номером 5. Також до Смілянської міської територіальної виборчої комісії відповідно до частини першої 280 до частини першої статті 283 Виборчого кодексу України та постанови ЦВК номер 433 від 28 жовтня 2020 року надійшла заява від обраного депутата Смілянської міської ради Зарідського Костянтина Ростиславовича з проханням про реєстрацію його у якості депутата Смілянської міської ради і по повідомленням про відсутність у нього представницького мандата іншого і перешкод щодо здійснення повноважень депутата Смілянської міської ради. Розглянувши вказану заяву, Смілянська міська виборча комісія постановляє зареєструвати депутатом Смілянської міської ради Зарідського Костянтина Ростиславовича 1967 року народження, якого обрано від Черкаської обласної організації Всеукраїнське об'єднання «Черкащани». Тому дозвольте вручити Костянтину Ростиславовичу тимчасове посвідчення кандидата та депутата Смілянської міської ради, який відповідає на постійне. Дякую за довіру. Прошу зареєструватися та прийняти участь у роботі сесії. Також, користуючись своїм правом на оголошення депутатських запитів і звернень, смілянські обранці підняли питання, що виникли в результаті зміни постачальника газу та недосконалого, а для багатьох і проблематичного механізму повернення коштів споживачам. Всі сміляни отримали платіжки в червні місяці за газ, за сплату газу. Добросовісні платники все сплатили, але ж потім розуміємо, що Кабмін змінив платника чи постачальника газу. До мене звертаються люди, в основному пенсіонери і інваліди. Тому, щоб ці кошти повернути, потрібно вистояти в черги, зібрати пакет документів і особисто здати заяву, що пенсіонерам і інвалідам це дуже тяжко. Значить, я пропоную звернутися до обох постачальників газу, якщо це можливо. Значить, з такою пропозицією, чи з просьбою, чи я не знаю, якщо ці гроші централізовано були перераховані із одного рахунку на другий, вони ж зуміли якось всі ці бази передати одне одному. Нас не питали ж ніхто, люди поплатили. Це можливо, Сергій Васильович? Микола Леонідович, підтримую 100%. Давайте тоді доручення провіру ЖКХ з юридичним відділом підготувати звернення до постачальників газу. Ми вже це питання обговорювали і на нараді в районі військової адміністрації. Я знаю, що районна військова адміністрація підготувала відповідне звернення. Я знаю, що обласна військова адміністрація в курсі цих справ. Тому я пропоную, ми в свою чергу також підготуємо звернення. Я підтримую пропозицію централізовано, оскільки централізовано було перераховано, споживачі є, бази є, централізовано перерахувати, тому що ми бачимо, що сьогодні стоять черги, молоді люди можуть і онлайн там перерахувати. І там особисто заяву надати. Да, але особисто вчора в мене було спілкування з керівником «Черкасигаз» Стойковим Іваном Миколаївичем, ми спілкувалися про це. Ну, у них позиція в селах взагалі там страшне, що робиться, тому що в селах взагалі немає
відділень, куди можна було звернутися особисто, і люди вимушені їхати до районного центру або до обласного центру, вистояти в черзі, з 5 ранку займати. Тому давайте підготуємо відповідне звернення, підтримуємо на 100%. Депутати Смілянської міськради звернення колеги підтримали одноголосно. Також з Лавичину проголосували цього дня за виділення коштів смілянам, котрі опинилися в складних життєвих обставинах. За зміни в міських програмах також внесли зміни до бюджету Смілянської територіальної громади, затвердивши перед цим звіт про його виконання за перше півріччя поточного року та у попередні рішення про місцеві податки і збори. Також сесія цього дня більшістю голосів делегувала повноваження представнику управління житлово-комунального господарства брати участь у загальних зборах ОСББ, представляючи інтереси Смілянської міської ради. Історичним стало рішення сесії від 27 липня щодо перейменування провулку Перемоги в мікрорайоні Загребля. На профільній комісії, позачергове засідання якої передувало сесії, головний архітектор міста озвучив навіть підстави для зміни статусу провулку і перейменування його на вулицю. Ми дивилися по графічним документам. Раніше, в 50-х роках, це дійсно був провулок, тому що забудова міста була до вулиці Кам'янської. Менше було місце. Місто розвивається, розширяється і коли забудова перейшла вулицю Кам'янську, то з провулка, ну, продлевали цей провулок. Він тоді називався 9 травня. І після того його перейменували вже в провулок Перемоги, то вже тоді забудова перейшла через вулицю Кам'янську, і вже тоді він можна було говорити, що це вулиця. А зараз, коли він продлився до кінця, до межі міста, це вже дійсно може бути вулицею. Тому чому тоді не перейменували, я не знаю. Ну зараз його дійсно можна перейменувати, змінити статус. В зв'язку з тим, що місто розширилось і провулок продлевали, і він тепер уже можна назвати вулицею. На розгляд сесії винесли вже доопрацьований проєкт рішення. Проєкт рішення про перейменування провулку Перемоги. Комісія внесла зміни на вулицю Олексія Ципка. Жоден з депутатів заперечень не висловив. Таким чином, у Смілі рішенням сесії від 27 липня з'явилася нова вулиця, названа на честь нашого земляка, міського голови Сміли 2015-2020 років Олексія Ципка, котрий загинув у боях за Бучу.